підхід як property-based testing, тобто той підхід, який керується тестуванням властивостей. Значить, декілька слів про мене. Працюю на сфері вже от в цьому році буде 5 років. Саша, позиції... перепрошую, ти да. не шариш скрін. По-моєму, що шарю. Ні, він чомусь... Ага. Отвалився. Ну, Skype for Business. Є. Так, так, так. Так, ну... Так, значить, намагаюся розвивати .NET Community в Рівному, відповідно, якщо хтось хоче приїхати вже до нас на .NET Community, пожалуйста, пишіть, якось вас привеземо, зацікавимо. От, і, власне, про тему. Значить, трошки поговоримо про загальні речі стосовно якості, поговоримо, що таке взагалі от є property-based testing, глянемо трошки, власне, FsCheck. Це тулза, яка дозволяє його реалізовувати. Ну і якщо в нас буде час, поговоримо про те, як ми можемо взагалі знаходити властивості в нашій бізнес-логіці. І так, в принципі, почнемо з самого початку. Я дуже люблю, скажімо, спиратись на якісь такі речі базові, які всім зрозуміли і майже не дискусійні, наприклад, як Agile Manifest. Він завжди, якби, крім всього іншого, він каже, що ми маємо дуже часто, якби, робити ship, тобто видавати продукт, маємо розробляти його з певним очікуваною швидкістю, ми маємо задовольняти всі вимоги, в нас має бути робочий софт і клієнт має бути задоволений. Тобто нічого нового, відповідно, останні дві особливо нам кажуть про те, що наш продукт має бути якісний, тому що якщо він буде неякісний, це буде якось трошки грустно. Відповідно, друга сторона якості програмних продуктів – це є баги. Це репортик 2002 року National Institute of Standards and Technology, на нього в багатьох дослідженнях посилаються. Там от вони певним чином порахували, що в тому році баги в софті майже 60 мільярдів доларів збитків. Відповідно, якщо відбувалася б краща робота з якістю, їх могло б цих втрат і не бути. Ну, я знайшов ще трошки новіше дослідження, така от репорт Software Fail Watch за 16 рік, там, де вони от порахували таке, що вже ніби як трильйон доларів ми можемо втрачати через баги, 363 компанії в США так чи іншим чином постраждали в 2016 році від цього. Через це були незручності для майже 4, ну, більше, ніж 4 мільярди кастюмерів, ну і потрачено було дуже багато часу напрасно. Відповідно, така от є тулза Raygun, її досить часто рекламує Скотт Хенсельман в своєму подкасті. Це сервіс, який дозволяє збирати виключення з програм. Відповідно, от в них є така статистика, що за 16 рік вони зібрали 7,7 мільярда всяких ерорів, да? І от це, в принципі, 21 мільйон в день, а деякі їхні великі кастомери близько 50 різних крашів своїх програм через цей сервіс прокачують. Відповідно, це є велика проблема, і нам треба думати завжди про quality to market. От є така невелика штучка, це RefCard від сайту Developer Zone, до речі, рекомендую підписатися на їхню підписку, цю розсилочку. От я от зайшов спеціально в Gmail, глянув, який мені перший лист від них прийшов у 2008 році, це було щось про ASP.NET Ajax. Відповідно, вони по пару разів на тиждень беруть всякі отакі речі, які зв'язані з програмуванням, ну вони більше трошки на Java, звичайно, зав'язані, але тим не менше. І от розсилають всякі такі от коротенькі картинки, там, де можна почитати собі щось, якийсь свій рівень підняти, про цікаві речі подивитися. От, відповідно, от вони так намалювали quality to market. Тут от бачите, що тут декілька разів згадується тестування, тому що це один з засобів, в принципі, якщо не єдиний, досягти хорошого коду, тому що дуже часто буває так, що з першого разу не зовсім все виходить. Відповідно, є такий термін, як SUT, System Unit Test. І за допомогою тестування ми кажемо, що наша система, яку ми робимо, вона задовільняє вимоги, вона відповідає на всі вхідні дані так, як потрібно, вона відповідає в якісь визначені сроки. Для деяких серйозних продуктів, наприклад, якийсь там трейдинг на біржі чи ще щось, там навіть є спеціальні SLA, на протязі якого часу там мають бути якісь відповіді на якісь реквести. Вона, нею можна користуватись,
і вона може бути встановлена на тих інвайронментах, там, де має бути, ну і, власне, досягає того результату, який хочуть досягнути стейкхолдери. Відповідно, стейкхолдери – це є бізнес, це є гроші, і тут якби немає нічого нового. Все має бути зроблено так, як має. Автоматизовані тести – це є класно, це стандартний підхід для власне, підтримання якості. Ми маємо їх починати писати завжди, починаючи від самого початку своєї кар'єри, навіть на таких рівнях подальше, тобто я теж намагаюсь писати, правда, вже зараз трохи менше, ну, але це має завжди бути. Ми за допомогою автотестів покриваємо якісь базові частини нашої логіки і перевіряємо реквайрменти. Ми їх можемо собі запускати автоматично і, скажімо, за допомогою автотестів можемо робити такі речі, які за допомогою мануально зробити не можна, наприклад, лоад-тести. Так, ну, по ідеї, планується, що вони їх легко підтримувати і розширяти, і також аналізувати і генерувати якісь репорти. Я поставив тут зірочки, тому що ну, на деяких проєктах може бути таке, що тестів, наприклад, колись не писали, або писали їх трошки нехорошо. Відповідно, їх підтримувати, аналізувати не завжди є так легко, як би хотілося, ну, але це реалії нашого, як би мовити, індустрії взагалі. Так, да, до речі, не всі знають, але от Кент Бек, який той писав маніфест, він не просто не словом, а ділом підтримав цю ініціативу, і він в свій час написав такий маленький фреймворк для тестування в Java, JUnit. Він, в принципі, зараз використовується, напевно, в 80% всіх проєктів. Значить, ну, тести – це не щось таке, що для нас приходить безкоштовно, ми тратимо на це, відповідно, свій час. Не завжди можна написати хороші тести, того, що практики якби працюють з якимись абстрактними категоріями, коли ми дивимося якийсь конкретний код, там не завжди можна мати той рівень там dependency, injection, там якоїсь конфігурації, який би нам хотілося. От, також бувають такі ситуації, тобто в мене неодноразово, я думаю, що у вас також було, що часом падають тести, але ну, ми знаємо, що є такі випадки, що це не значить, що не так щось з бізнес-логікою, тобто може бути якісь інші причини, наприклад, з самими тестами, і, ну, понятно, що їх імплементувати не так весело, як, власне, писати логіку, багато хто це не любить, я в тому числі, ну, але це треба робити. Так, це, звичайно ж, не про нас, так? От, давайте глянемо в якийсь приклад, тобто ми займаємося якоюсь серйозною задачею, от нам прийшов requirement, що ми маємо розібратися і реалізувати систему для знижок. Відповідно, ми беремо, погружаємось в предметну область, дивимося, які в нас є типи знижок. Ну, я там трошки загуглив Вікіпедію, і виявляється, що їх є дуже багато. Якщо ми говоримо про якийсь серйозний трейдинг, їх може бути навіть декілька різних видів, наприклад, там от якісь карточки, купони. Ми можемо давати знижки для різних людей, наприклад, там для дітей якихось. У Америці, до речі, дуже популярно для ветеранів. Можемо якісь давати там подарунки, можемо повертати якусь вартість і так далі. Тобто ми будемо створювати от, на кожен із цих знижок якийсь певний алгоритм. Ну, понятно, що в тестовому прикладі це просто ми будемо множити якусь вартість на якийсь понижуючий коефіцієнт і все. От, ми будемо реалізовувати цю задачу, скажімо так, досягати бізнес-цілі і все, звичайно, якби хорошо, але в той момент, коли нам приходить така тасочка, там де сказано, та-дам, покрити це все юніт-тестами, не завжди воно може бути восприйнято хорошо. Тому що це нам на кожен цей класець, нам треба створювати юніт-тест і писати. Зразу скажу, що я їх тут не писав, я їх просто згенерував там одною тулзою. Я її додавлю в референси, можливо, комусь понадобиться. Там вона дозволяє генерувати заглушки там з моками і так далі. Відповідно, це трошки вже задача виходить така трошки скучновата і хочеться зробити її пошвидше, відповідно, можна десь щось пропустити. Плюс, скажімо так, можуть бути ситуації, коли ми не всі зможемо зразу флови юніт-тестами зловити, так? От. Ну, але ми зробили цю роботу, все класно, у нас є фіксовані якісь там дискаунти в відсотках, і це досить просто, тобто там у нас було там якихось умовних 100 гривень, ми відняли 3%, стало 97, все класно, але тут тадам, бізнес прийшов і сказав, давайте ми зробимо yellow sticker. Це така штука, коли
ціна товару, наприклад, в якийсь період часу зменшується. Таким чином, от супермаркети або якісь там, це може бути пікарня, вони в певний період часу заохочують своїх покупців купляти більше. Наприклад, там з 9 ранку до 10, чи там вже ввечері, коли там це все діло, ніби портиться продукти. От, і в принципі, це вже трошки складніше, не досить, я б сказав, вже прям така складна задача, але ну, трошки складніше, тому що нам вже треба передати сюди якісь временні періоди, дивитися, якщо у нас, наприклад, покупка здійснена, наприклад, там, з 8 до 9 вечора, ми можемо аплаїти цей дискаунт. Ну, код теж не складний, просто перевіряємо дату ордера, да, коли він у нас в рейнджі, все класно. Відповідно, якби юніт-тести на це все діло, теж написати не проблемно. Ми пишемо, що? Ну, два стандартних якби флоу перевіряємо, коли в нас ордер валідний, типу, у нас отримується ця скидка, і не отримується. Ми беремо просто якийсь там проміжок часу, беремо якісь там власне замовлення, яке там підходить, не підходить. І от в цей момент ми кажемо, що ми нашу логіку багаподобну перевірили, і все там має бути класно. Ну, але вже напрошується щось подумати, що ну, насправді ми ж не перевірили повністю всі випадки. Да? І насправді ми цього зробити не можемо, тому що це не має змісту. Але в деяких ситуаціях, ну, це потрібно, того, що ці всякі edge кейси, коли там якась логіка десь краєшком задіває якісь різні частини, які ми не очікували, наприклад, навіть на етапі дизайну, тоді самі баги і вилазять. Тобто я не думаю, що хтось буде з цим сильно спорити. Відповідно, нам приходить на допомогу property-based тести. Тобто тести, які на противагу звичайним, там, де ми просто передаємо значення, вони описують властивості логіки і їх перевіряють. Що особливо приємно, в принципі, як для будь-якого інженера, що ці тести навіть генеруються автоматично, ми просто описуємо властивість і далі якісь от певні фреймворки нам в цьому допомагають. Тобто, трошки підемо незвичним якби форматом, я про сам фреймворк розкажу пізніше. От, глянемо зразу оці тести і подивимось, наскільки от їх складно буде сприйняти. Тобто, у нас був там якийсь тест з датою, ми беремо його, просто переписуємо, робимо там декілька змін. Позначаємо його атрибутом, передаємо сюди от нашу дату, при тому, що в принципі, вже на цьому етапі, коли ми помітили тест атрибутом, фреймворк почне генерувати дати автоматично. І так же само робимо, значить, визиваємо наш валідатор і повертаємо. Тобто, в принципі, цей тест він вже буде не робить очікувано, тому що коли ми генеруємо будь-яку дату тут, ми не вказуємо ніяких проміжків, понятно, що цей тест буде падати, бо рано чи пізно він знайде ту дату, яка в наш проміжок заданий не входить. Це якби і є property-based тест, скажімо так, в чистому вигляді. Ну, його варто, звичайно, переписати так, щоб він не падав, тобто через assert throws. Трошки тут уже, ви вже бачите, якась появляється магія, ну, ми про неї поговоримо дещо далі. Тобто, сам підхід, те, що ми не можемо або не хочемо протестувати так от в лоб, можна попробувати зробити через цей підхід. Власне, підхід не новий, я думаю, що може хтось навіть про нього чув, просто коли мені Ігор Фесенко якби порадив цю тему розібратися, я про нього ні сном, ні духом не знав, я там читав якісь статті, от я знав, що ця річ почалася ще до 2000 року, почалася з, як не дивно, Хаскеля, от був там такий фреймворк QuickCheck, який займався, власне, тим, що я тільки що показав, тобто ми на Хаскелі, тобто не ми там, хтось колись описував властивості своєї логіки, і цей фреймворк генерував, скажімо так, counter examples, тобто якісь приклади аргументів, які роблять ту логіку інвалідують. Відповідно, за цей час багато є імплементацій цього фреймворка, більше 30 на сучасних мовах, таких як Go, Ruby, Scala, Java, і от FsCheck, про який ми будемо говорити пізніше, він зроблений на F-Sharp. Да. Ну, понятно, що там все було набагато простіше, бо Haskell – це функціональщина, там в них немає такого поняття, як стан, функції чисті, і набагато простіше з цим всім якби працювати. Тобто, в загальному, property-based testing – це техніка, коли ми намагаємося перевірити певну властивість логіки і перевіряємо, чи вона має
поведінку, ту, яку ми хочемо. Значить, властивості – це може бути якісь і прості алгебраїчні речі, і щось більш складне, наприклад, от, побудоване там, на стейт-машинах. Тести генеруються автоматично, і аргументи, і там є така ще, до речі, цікава річ, як тест Oracles, тобто тестовий оракул, ну, про неї скажу пізніше. От, і це, власне, є суть цього підходу, да, що ми описуємо властивості. Тобто, знову ж таки, на противагу звичайному вони називаються в певних термінологах або value-based, або example-based тести. Ми просто робимо якийсь сетап, там, де якісь визначаємо інпути, викликаємо нашу логіку і робимо assert, чи все в нас класно. І так от робимо ітеративно. В property-based тестінгу ми просто описуємо, в принципі, вхідні дані, описуємо очікуваний результат, і це все. Здавалось би, ну, якби на цьому можна було б і закінчити, але варто ще, напевно, поговорити про, власне, імплементацію. Да? FsCheck – це є фреймворк, який теж був реалізований десь там пару років назад на F-Sharp. Він підтримує написання цих специфікацій на F-Sharp, C-Sharp, Visual Basic, якщо є ще таке. От, він нам дозволяє робити, в принципі, різні цікаві речі в плані генерації аргументів, і він дійсно використовується в великих бізнесах. Тобто я от знайшов для прикладу три. Тобто Blue Mountain Capital Management – це така якби компанія, яка займається менеджментом асетів. От, Вікіпедія каже, що в них 22 мільярди оборот в рік. TechUS – це компанія, яка займається вишками, і їхній софт стоїть на більше, ніж 10 тисяч нафтодобувних вишок в Штатах, і от вони заявляють, що за допомогою їхніх, скажімо, там якихось алгоритмів і бізнес-логіки клієнти мають на 20% покращення, скажімо, видобутку. Ну, понятно, Credit Suisse – це фінансова компанія, теж велика. Також я на конференції от їздив недавно, чув, що навіть українські компанії використовують це, наприклад, тут SBTEC, компанія, яка займається онлайн-беттінгом, у них там є тисячі мікросервісів всяких різних, вони, там була така статистика, що от вони, одночасно їхня система 500 івентів трекає, в них там 100 тисяч плюс реквестів і так далі, тому подібне. І от там були живі приклади, як використовується цей от фреймворк для там кешування івентів і їхній там модуля ETL, тобто Extract Transfer Load. Також була досить цікава от презентація, коли готувався, там про Dodo Ace розказували, російська система та Dodo Pizza, там вони генерують замовлення, щоб перевіряти, як там, що там випікати, що не випікати і так далі. Теж велика досить компанія, і от це все діло використовується. Тобто це не є якась річ собі, а це є щось практичне. Ну і ближче вже, власне, до суті. Є така штука в FsCheck, як генератор. Це те, що, власне, генерує наші вхідні дані і займається тим, щоб збільшити цей набір. Тобто воно починає від чогось меншого, якщо б це були звичайні числа, понятно, там 1, 2, 3, і до верхнього ліміту, і це все діло можна певним чином законфігурити. Чим цікаво? Тим, що є багато дуже вже реалізованих генераторів, наприклад, якісь там інти, стрінги чи списки, воно цей фреймворк буде генерувати сам. Значить, є там такі речі, як, ну, понятно, константа, якщо десь в юніт-тестах треба повернути 42, то це тільки цей випадок. Значить, можна взяти таку штуку gain-choose, тобто між мінімальною і максимальним значенням згенерувати певні аргументи. Elements – це коли ми чітко знаємо, коли якийсь певний набір, просто ми хочемо робити якийсь вибірку з зафіксованого набору даних. Map – це коли ми хочемо дані з одного типу перевести в якийсь інший mapping. List – значить список, shuffle – це коли переустановочки воно там буде робити. Є аліаси, наприклад, для
tuple, тобто там 2-3-4 елемента можна із коробки генерувати, навіть нічого не пишучи власного кода. Ну і понятно, що фільтр, тобто він там у нас буде пізніше використовуватися, коли ми генеруємо якісь випадкові дані, і от знаємо за певним правилом, щось треба відфільтрувати, от генфільтр нам в цьому допомагає. Значить, приклад не буде з цінами зв'язаний, я, звісно, дуже хотів, але на рекурсивних структурах воно виглядає краще. Власне, от дерево, причому це з них на сайті, скажімо, на F-Sharp написано. Дерево описується одною строчкою, це на C-Sharp воно трошки буде побільше. І відповідно, ми можемо теж написати такий хелпер, який нам згенерує дерево рекурсивно, причому ми можемо там його обмежити розмір, щоб там все не попадало, і це є досить прикольно. Тобто це все можна подивитись, і робота взагалі з якимись там рекурсивними, ієрархічними структурами, це є така досить складна і цікава річ. Далі. Раз у нас є якісь непевні набори даних, які розширюються, відповідно, є і протилежна річ, яка називається shrink, тобто утискання. Ми хочемо не просто знати от певні якісь аргументи, які поламали наш юніт-тест, а й якби нижню межу. Тобто це нам дозволить, в принципі, трохи зекономити часу під час дебагінгу, того, що там, якщо ми згенерували якусь там дату, от в проміжку, скажімо, за годину, да, нам би реально хотіли знати, яка там перша дата, там, наприклад, той тест у нас поламало. Відповідно, є така штука, shrinkRT enumerable, яка дозволяє нам спробувати знайти якісь мінімальні значення. І, знову ж таки, чим класно, чому я кажу, що це корисно, вже є готові шрінкери для стандартних типів, причому є шанс, що за допомогою рефлексії сам фреймворк, він зможе деякі навіть кастомні ваші типи прохавати. Ну, але це треба якось трошки перевіряти, і це залежить дещо там вже від контексту. Ну, але це є якби друга сторона, тобто FsCheck спочатку генерує значення, потім, якщо знаходить контрприклад, він намагається видати мінімальне значення. Це є дуже прикольно. Відповідно, це на прикладі векторів можна подивитись, коли в нас є вектор з трьох координат, і от ми хочемо певним чином от з ним працювати. Дуже якби тести получаються з FsCheck-ом класні, того що генератор це є стандартна фактично річ, це є три числа, ми беремо фактично генератор флотів, просто тут треба трошки його замапити, бо воно вертає, не, по-моєму, що не дабл, і просто беремо, генеруємо три числа, вертаємо наш вектор, і таким чином, в принципі, ми можемо будь-який вектор згенерувати. Так же само, коли ми намагаємося щось з нашими векторами робити і робити оцей shrink, ми можемо по кожній координаті робити його або, наприклад, просто якимось кроком там зменшувати. Да? От ми бачимо, що там вектор з координатами там 100-100-100 нам ламає наш юніт-тест. Відповідно, там ми можемо перевірити там 90-100-100, 80-100-100, там 80-80-80 і так далі. А якщо значення досить велике, ми можемо навіть попробувати от таким от макаром зробити, тобто пропорційно зжимати, щоб дійти, наприклад, до якогось там 0-1-1, який буде нашим edge-кейсом. До речі, перший же, відповідно, паттерн використання досить хороший цього property based testing, коли ми знаходимо якийсь edge case незадокументований, ми пишемо на нього звичайний тест і зафіксовуємо його для того, щоб все якби працювало. Наступне, що можна ще сказати про приклади, значить, я трошки полазив по гітхабу, подивився, де використовується в open source проєктах, щоб це теж не виглядало якимось притягнутим за вуха. Відповідно, от є така штука, як Faker, це бібліотека, яка поки об'єкти генерує. От, можливо, десь навіть хтось і використовує. От там є така штука, яка рандомно генерує масив, і от ми хочемо перевіряти, що от, масив, наприклад, який ми рахуємо, що він shuffled, що він задовольняє таким вимогам, що він має ту ж саму кількість елементів, що він там іншу кількість елементів не буде повертати, що тільки ті елементи, які там були. І, ну, і саме тривіальне, що наш перемішаний масив не повернув елементи в тому ж самому порядку, які вони були до того. Відповідно, такий от там от є тестик.
І він досить, якби, один описує цю цілу операцію, що є, в принципі, досить показово, і я рахую, що прикольно. Значить, є така ще штука Нейтроніум, це фреймворк, який дозволяє писати десктопні .NET програми з використанням HTML, CSS і JavaScript. В нього там зразу є вбудовані бандінги на Vue, Knockout там, і всяке таке. Відповідно, от вони перевіряють певним чином, як вони там працюють з даними. Тобто от вони написали декілька генераторів того, що їм там треба працювати з датами, іншими типами об'єктів. І їхні тести у вигляді XUnit Theory виглядають отак. Досить теж якби експресивно і зрозуміло воно виглядає. І трошки, напевно, що економить час. Тобто, звичайні тести там також є, але от тести на FsCheck в них там присутні. Ще один приклад, там, LinQ Optimizer, теж досить, я думаю, хороший приклад. Це є штука, яка там, наприклад, там компілює нам наші квері, там в якийсь паралельний LinQ і так далі. Він намагається мінімізувати там кількість там викликів, алокейшенів, хіпі, ну і все таке інше, для того, щоб наші LinQ query там запускались там 10 разів швидше. Відповідно, там не сильно і вийде написати value-based test, коли ми говоримо про query, які, в принципі, ну самі розумієте, там весь час будуть змінюватись, тобто там дійсно є смисл тестувати властивості, да, от як ми пишемо там якісь селекти там і так далі, тому подібне. От, є такі приклади. Ну, є ще такі речі, наприклад, методи extension to arbitrary, тобто ми можемо створити цей об'єкт FsCheck там з якогось іншого нашого об'єкта, дуже простенько. Можемо класифікувати, тобто на ходу, знаходячи певні значення, які нам можуть бути цікаві, ми можемо їх в різні групи присвоювати і потім з ними працювати. Так же саме ми можемо їх помічати, можемо просто користуватися FsCheck-ом, генератором, скажімо, якихось довільних значень. Ну і центральний метод – це verbose-check throw and failure, тобто він нам виведе ще й деталі помилки, а не просто якби зафейлить тест. Те, з чим я якби стикнувся, значить, коли ми пишемо кастомний генератор, його треба написати добре. Тому що якщо генератор написаний криво, тести просто ранитися не будуть. Ну, але понятно, що це та частина, яку типу інфраструктурна, яку нам потрібно для запуску тестів, так що її теж треба писати з умом, бо буде таке, що тест ви запускаєте, і він просто от раниться, от решарпером крутиться і якби все. Так що це перший є дзвоночок, що неправильно написаний генератор. Можна сконфігурити так, щоб багато значень генерувалось, тобто в тому прикладі SBTech, то там в них там 10 тисяч створювалось якихось там різних записів в кеші. Тобто це є досить простенько, атрибутиком помічаємо і все, в принципі, буде працювати. Можна output, оце, який видає бібліотека, теж десь кудись вложити, тобто він в такому от вигляді виглядає. Даний тест там от нас перевіряє, чи будь-який boolean, він є true. Так що от на третьому тесті воно падає, тому що ми зустріли, згенерували false. І от у нас є така штука, як std::gen, така от циферка. Значить, це є seed цього рандомного їхнього генератора, за допомогою якого можна ту ситуацію відтворити. Бо це насправді було б досить дивно, коли ми знайшли якісь значення і не можемо з того ж самого місця, наприклад, тест проранити, щоб задебажити його. От. Ну, власне, і перший такий якийсь підсумок, тобто понятно, що це не якась там є срібна пуля, яка вам от конкретно зараз прямо допоможе. Це є один із таких альтернативних підходів. Виглядає насправді дійсно як магія і може бути для вас цікаве. Значить, особливо всі наголошують, що він звичайний підхід не тестування не відміняє, тобто він йому є комплементарний. Тобто звичайні тести і property-based тести – це класна ідея для тест-сюта. Ну і що, чим мені подобається, що трошки, коли вже пишеться логіка, наприклад, з огляду на те, що там будуть property-based тести, по-іншому буде писатись логіка. Тобто там є дуже хороша презентація, я там її додавлю в референси, там як Evil Enterprise Developer from Hell намагався написати калькулятор. От,
чим попроще. І от за допомогою property based тестів йому цього не давали зробити, що він там щось накодив поганого. Відповідно, трошки міняється власне світогляд. От, ну, треба думати, відповідно, коли їх писати, бо все-таки це є трошки складніше, може дещо незвично. Так, власне, трошки є час ще на філософію поговорити. Да? Значить, Тоні Хваре, це дядько, який винайшов null-pointer, він, в принципі, якби переживав завжди за дизайн і казав, що нам потрібно його так робити, щоб все працювало. Гарна дуже цитата, і, власне, трошки ще часу приділимо на самі властивості. От. Яким чином ми можемо ці властивості знайти для того, щоб написати на них property-based тест. Тому що перша задача, коли от ви починаєте цей фреймворк використовувати, а як його взагалі притулити до моєї задачі. Власне, от теж є чудова стаття від Скотта Влахіна, це дядько, який підтримує сайт F-Sharp for Fun and Profit. І от він визначив там декілька підходів, які досить в своїй суті, напевно, що навіть і тривіальні, але можуть бути цікаві. Тобто перший підхід – це різні шляхи, один результат. Да? Тобто, ну, самий приклад живий – це А плюс Б дорівнює Б плюс А. Ну, понятно, що це і для сортування списків, і ще для чогось може бути використано. Тобто ми можемо в наших тестах перевіряти, що різними шляхами ми маємо доходити до різного результату. І це є досить часто таке в нас може зустрічатись. Другий варіант – це може бути, скажімо, перевірка властивості, що обернена операція до нашої поточної дає нам вхідні дані. Тут вже прикладів більше, там плюс-мінус, там читання, писання і такі от не зовсім обернені, наприклад, як серіалізація, десеріалізація, от речі там set, get, insert, contains. Ну, наприклад, шифрування і дешифрування. Да? Воно, в принципі, тут дуже гарно підходить, і для таких от задач це от реально зразу видно, що можна написати таку властивість і її протестувати в автоматичному режимі. Деякі речі, навпаки, не змінюються, і це якраз був той приклад, наприклад, там з ліст-шафлом, що після цієї операції в нас кількість елементів і її, власне, вміст не повинні помінятись. Цікаве теж застосування я бачив, наприклад, коли там в графічних якихось теж фреймворках відбувається скелінг картинки, теж можна перевірити властивість, що коли ми там ресайз зробили, власне, там рейшо картинки не помінялось. Далі, така річ, чим більше речі змінюються, тим вони залишаються такі ж самі. Ну, це така річ, як ідемпотенс, не знаю, як воно там перекладається гарно. Ну, скажімо так, це от якісь, ми використовуємо той же самий фільтрування, там, наприклад, distinct, якщо два рази його на одну ту же саму колекцію використати, результат від того змінюватись не повинен. Тут же теж є застосування прямі, щось, що зв'язано з базою, з меседжами, і, в принципі, напевно, теж не дуже, я думаю, всі люблять SOA, але оця от ідемпотенс, тобто сталість, вона, в принципі, в основі тої всієї архітектури лежить. Тобто ми можемо таким чином от властивості сформулювати десь в нашій логіці і от намагатися перевірити, да, от, що в нас меседжі певним чином там от якось там не змінюються, чи змінюються, і так далі, тому подібне. Ще одна властивість є якби індукція, тобто коли ми намагаємося зменшити розмір проблеми, довести, що певна властивість правильна для меншої множини і певним чином інтерполювати це індукцією на більшу. Відповідно, якби рекурсивні структури, всякі дерева сюди дуже гарно підходять, і це може бути таким правилом правої руки, от таку властивість до тих структур зразу написати, коли нам це потрібно. Звичайно, ще є такі випадки, коли, наприклад, перевірити результат певного алгоритму просто, а от сам алгоритм є досить складний. Відповідно, наступна властивість, що складно доказати, легко перевірити, наприклад, от лабіринту, вона теж, я думаю, що має бути досить зрозуміла. Ну, так же само, от string токенайзер я бачив приклад, що коли там ми можемо рядок на токени розкладати по-різному, але перевірити, що воно розкладено правильно, досить просто. От. Про тест Оракла, да? Треба сказати, зустрічалось там таке, що це є таке.
це свого роду альтернативна або спрощена версія певного алгоритму або процесу. Він робиться для тестування тільки і тільки там використовується. По суті, це свого роду є дублікацією, там, якщо знову ж таки в студію альтабнутись, так, де то воно в мене є, для того прикладу, де то воно було, yellow sticker тести, по суті, чи ні, зараз, де то воно десь тут... не було. Да-да-да, пробуємо це. От, значить, ми свого роду тут в цьому генераторі, да, оце от код для FsCheck-а, ми, по суті, дещо відтворили той же алгоритм. Да? Алгоритм для Yellow Discount був, що якщо у нас дата в проміжку, і для генерації теж ми беремо будь-яку дату і фільтруємо ті дати, які нам потрібні. Якщо ми хочемо генерувати всередині заданого проміжку, значить отак. Якщо ні, то значить отак. До речі, теж перша буде помилка. Наприклад, якщо тут написати просто заперечення, понятно, що воно працювати не буде. Відповідно, тест Oracle – це спрощена якби версія алгоритму, і вона тільки в тестах буде використовуватись. Проблему вносить, що в двох місцях прийдеться міняти, але для якихось, наприклад, high-performance computing, або там паралельних алгоритмів, чи, опять же, тих же самих генерацій даних, воно, в принципі, може бути дуже валідне, того, що не завжди в продакшені вигідно десь там ганяти всі такі речі, які от реально в продакшені використовуються. Якщо ми хочемо ізолювати якусь частину, ми дійсно можемо спробувати зробити оцей тест Oracle, і якусь складність, власне, от в тому конкретному тесті трошки заховати за цим. Да. Погано тим, що в двох місцях дві імплементації треба тримати. Ну, понятно, в Твіттері теж, от, якщо загуглить, багато людей от часом пробують і кажуть, що це класно. Наприклад, от перша цитатка мені дуже подобається, що написання цих проперті без тестів, воно, в принципі, заставляє вас думати, да, більше над проблемою і думати навіть більше, чим над звичайними, так? От, ну, понятно, там різні всякі шуточки і так далі. Domain level chaos monkeys. Ну, але суть, я думаю, що зрозуміла. От, тобто це не є щось нове, це не є якась новий такий підхід, який нас всіх спасе. Значить, це один з варіантів, як можна покращити якість коду і подивитися трошки з іншої сторони, власне, на бізнес-логіку. І ви можете його використовувати. До речі, такий цікавий нюанс. Значить, я трошки, звісно, полінився, там ці тести треба було писати на F-Sharp. Але якщо ви хочете в себе на проєкті щось от нове заюзати, а вам не сильно дають, ви можете от таким от чином це діло пропихнути, тобто взяти FsCheck і сказати, що на ньому пишуть на F-Sharp, і відповідно у нас тепер буде F-Sharp на проєкті. От, ну, да, от такі ж самі приклади може бути, там, наприклад, щось з білдами взяти, заюзати F-Sharp Make, і от, виходить, що ми і задачу вирішили, і щось таке цікаве в проєкт затягнули, тобто бізнес, він побачить value в тих тестах, того, що ми будемо мати краще покриття, ну і, відповідно, можливо, ви знайдемо якісь баги, про які ми навіть не думали на етапі дизайну. До речі, теж в багатьох презентаціях я переглянув, і в статтях кажуть, що property-based testing, він не думає як людина, він допомагає нам якісь edge-кейси знаходити автоматично. Власне, я думаю, що це і все. Значить, списочок літератури буде. І перед тим, як ми перейдемо до питань, ну, перше питання, я думаю, що буде тривіальне, чи ми його десь на проєкті використовуємо, скажу, що ні. Але так, я бачу принаймні пару місць, де б це можна було використовувати, того, що наші тест-сюти, особливо якісь там інтеграційні, досить сильно розростаються. І от такі речі, які нам би трошки тест-кейси генерували автоматом, вони реально допомогли. Ну, і оце от якби і власне і все. Які у вас є запитання? Янчук Юрій, SoftServe. У мене є запитання, як швидко чи як довго працюють ці тести на енвайрментах, наближених до реальних, до бойових? Я думаю, чи є в них зміст там в CI, в CD і так далі?
В принципі, ну, на тестових прикладах вони працюють швидко. Якщо їх сильно нагрузити і поставити 10 тисяч, наприклад, ітерацій, це вже залежить від алгоритму. Але я думаю, що за допомогою цих от ораклів або якихось спрощень можна цього добитись. І це варто попробувати, але понятно, що ситуація якби всіх різні, складно сказати. Ну, є підозра, що вони будуть трошки тормознутіші, але... Ніхто не заважає їх в якийсь тест-сьют запихнути, який там не буде ранитись кожен раз при чекіні, можливо, перед релізом, щось типу того. До речі, да, в них є трошки недостаток як формальний, тобто ми всі знаємо, що тести мусять бути детерміністичні, да, от, там якби інпут, аутпут і так далі, тобто тут трошки ламається сама парадігма, що кожен раз нам інші аргументи приходять, але it's okay до тих пір, поки ми маємо ще й звичайні тести, які там от базові якісь аргументи тестують. Тобто, знову ж, приклад, той з стікером, да, парочка звичайних юніт-тестів, property-based тест, ну якби profit, якось так. Дякую. Дякую. А ти куди? А що ти не там? До речі, спрашую. Ну, не знаю. Значить, все зрозуміло, все якби хорошо. Значить, дякую за увагу тоді.